Чим більше людей проходить, тим менше шансів вас. І як тіні, будьте добрі, пожалуйста, займіть мені місце. Хто крайній? Вже звик до Тіни Кароль, тому хотілося б попасти знову в команду. Наступним буде хлопець. Цихановський Микола. Я так і знав. Ну що, колеги, я вам хочу сказати, я надіюся, не будете так за мене болівати, як при предыдущих. Іди. Таке хвилювання дуже велике. Просто. Привіт, друзі, мене звати Микола Цихановський, мені 28 років і я з міста Рівного. І це моя перша сторіс на «Голосі країни». В ювілейному сезоні треба вражати, як ніколи до цього. Я буду виконувати пісню мега-популярного гурту «Мару». Всі кіски в зоні різка. Я спробую зарядити всіх такою потужною енергетикою, щоб у тренерів не лишилось жодних сумнівів. Я надіюсь на те, що я маю місце в цьому проєкті. Я не втрачу свій шанс. Ну, он бы мог выше пойти. Правда, удивилась, что его не... Ну, я думала, ну, по-любому. Я тоже когда думал, он даванул в конце, ну, молодец же. Привет! Привет всем. Как тебя зовут? Откуда ты? Расскажи про себя. Я зараз дуже хвилююсь, пробачте. Мене звати Цихановський Микола, мені 28 років. Я з міста Рівного, але... Живу в Києві. Десь були зриви, десь хвилювання. Думаю. Мені особисто дуже шкода, що я не повернувся. Я жалію, я б з задоволенням попрацював. Але ми бережемо екстра місця. Як зіниці ока. Монатик, він так до тебе хотів. Я хочу попросити у Діму Монатика зі мною заспівати вашу пісню. Після цієї пісні я якби переїхав і роблю те, від чого я кайфую. А яка пісня? Я із задоволенням? «Упалі в любов» і «Ударились танці». Ага. Давайте. А мы в любовь упали, когда бит ударил. Поднимаюсь выше каждый час. Роняли память, забывали поднять. Но могли замять все, что ранит нас. Там били волны дикие. Был сегодня вами всеми убитый я. О, артист! Мечта от нас была. Неужели сон?
спасибо, друзья. Нічого, рухатись вперед, все обов'язково. Круто. Я хочу одне сказати. Ви мене всі почули. І я щасливий, що я вже тут. Нехай усі мрії збуваються. Далі більше. Приходь ще. Перезагрузку чекаю. Все буде круто. Удачі тебе. Ти молодець. Супер, тебе молодець. Спасибо. Одна мечта вже звершилась. Це правда. З Монатиком заспівав. Наступного разу приходь. Все буде твоє. Фармадол. Таблетки від головного болю.